Мова – духовний скарб нації. Щорічно, 21 лютого, відзначають Міжнародний день рідної мови. У кожного народу є своя рідна, унікальна і неповторна мова. Українці спілкуються українською. Українською сміється, плаче, співає голоски наш величний український народ. Серед тисяч голосів Всесвіту, крізь мільйони шепотів, звертань, називається звуками небесними, слово рідне, мужнє, високе. Рідною співає над колиску, матінко замріяних пісень, по словах її щастя блискавка для свого дитятка на щодень. Рідною несміло у тремтінні, про любов шепочуть небеса, десь закохані у юності сплетінні, обіцяють бути поруч до кінця. Через рідну кожен відчуває унікальності своєї знамена, мріях рідної фантазії деталі, вербінкової кралі, легень, пісень, казок. Рідною незламною до неї син благань спитають у зарунки. Мати до Всевищого душею, бо син там до смерті ще дитину. Рідно, там за тебе у кого можні воїни в смертельній гарці. Злу стинають крила, щоб на своїх просторах більш не боялась ти рідна смерть. Рідною, поїмо перемогу, хоч які криваві ці жнива. Рідною, ми дякуємо Богу, що живі, країна ще жива. Тільки рідна, лиш своя додасть нам сили, острепанець слова ворога зіткне. Тільки з рідною ми не повторні, скажемо щиро, рідною країна зацвіте. Рідне слово, спів вже чимало, і співи зроджено було. Просимо, будь незнавним словом, тихо, сило, наша перемога. Мова жива доти, доки нею говорить.